Виключно українською та з традиційним шоу. Чумацький шлях запалював на європейському фестивалі «Wacken Open Air». З Німеччини хлопці привезли вагому перемогу для музичного світу. За підсумками виступів 30 гуртів з різних континентів, хмельничани посіли четверте призове місце. Вибирали самі потужні пісні, які можуть справити враження. Дуже приємно було, що на самому, тобто там була публіка і багато було українців з прапорами, які підтримували нас, потім до нас підходили. Це було дуже круто, дуже приємно, тому що це не так близько цей фестиваль. Туди, здається, 1500 кілометрів, ми 28 годин їхали туди. Але там були українці, які нас підтримували. У кожного гурту було лише півгодини для своєї презентації. У міні-концерт включили найкрутіші хіти. І, як розповідає лідер гурту, із цим не прогадали, адже відгук у аудиторії був шалений. Так як ми бачили, на що реагувала публіка, найбільше сподобалось закордонній публіці наша пісня «Гопак». Вона швидка така і пісня «Хаб». Для кожного музиканта цей виступ був неоціненним досвідом. Вони вперше виступали перед кількатисячною іншомовною аудиторією. Зрозуміло, що були якісь хвилювання, тому що ми не ще для такої кількості публіки іншомовної, тобто які не розуміють української мови, я не міг там їм сказати «давайте», я вже мусив включати свої англомовні здібності, які, ясно, що не дуже ще добре, але ми над цим працюємо. Після повернення в Україну хлопці продовжують працювати над новим альбомом. А також для шанувальників рок-музики готують сольний концерт, який орієнтовно відбудеться у листопаді. Оксана Медведєва, Микита Бабіч, головні новини Хмельниччини.